минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. Кремль знову почав лякати світ ядерним нафталіном. Мова йде про те, що знову вони там оновили свою доктрину ядерну. Це такий документ, в якому написано, як і в яких випадках держава може використовувати свою ядерну зброю. Насправді, як і будь-яка доктрина, воно написано дуже так туманно і розпливчасто. Тобто можна виконати, а можна не виконати. Але питання в чому? Чому саме зараз Москва вирішила влаштувати ядерний отакий шантаж? На що вона сподівається? Та як на це реагує світ? Про це далі у сюжеті. Росія залякує світ ядерною зброєю від самого початку повномасштабного вторгнення в Україну. Цим самим сподівалася змусити країни НАТО припинити постачання озброєння Україні, а Київ – відмовитись від ідеї повернення окупованих територій. А тепер кремлівські старці лякають партнерів України, щоб ті не дозволяли бити західною зброєю вглиб Росії. В інтерв'ю провладному виданню «Російська газета» начальник полігону «Нова земля» Андрій Сініцин заявив, що Росія в будь-який момент готова приступити до ядерних випробувань. Мовляв, на полігоні проходять регулярні тренування з відбиття потенційних атак безпілотників, а сам об'єкт прикритий комплексами РЕБ. Полігон готовий до відновлення повномасштабної випробувальної діяльності. Готовий у повному обсязі. Готова лабораторно-випробувальна база. Готовий персонал. Якщо надійде команда, ми в будь-який момент почнемо випробування. До цього депутат Держдуми від «Єдиної Росії» Андрій Колесник запропонував підірвати на російському полігоні ядерну бомбу, щоб нагадати світу про загрозу, яку несе така зброя. Чи планує Кремль влаштувати справжній вибух ядерної бомби, чи зімітувати, ніхто не знає. Як невідомо, де саме планують це зробити – на полігоні на Новій землі чи деінде на території Росії. Рік тому провести вибух над Сибіром пропонувала головна пропагандистка Маргарита Сімоньян. Що якщо произвести в сотнях кілометрах на нашій же території, десь над Сибірію, термоядерний взрив, наприклад, ядерний взрив, то нічого не буде на землі. Ці слова Сімоньян тоді викликали невдоволення сибіряків. А в Кремлі почали виправдовуватись, мовляв, Росія не виходила з режиму відмови від ядерних випробувань. А роздуми Сімоньян – це, мовляв, її особисті умови води. Але оглядачі зазначали, що в словах пропагандистки було приховано набагато більше, ніж просто роздуми. Вона, за вказівкою Кремля, промацувала ґрунт, як відреагують раби всередині Росії, як світ оцінить безумство Кремля. Про ядерні фантазії кремлівських старців попереджав вже ліквідований екс-ватажок ПВК «Вагнер» Євгеній Пригожин. Я боюсь, як би у них не було паскудної мислі ядрену бомбочку-то на свою територію кинуть. По чужой кидати страшно, а по своїй кинем, покажемо, які ми красавчики психічно больні. Але в експертів виникає багато запитань до можливого ядерного підриву. По-перше, які саме випробування зібрався проводити Кремль? Штабні? Переставлятимуть фішки на столі чи на полігон? Покажуть маневри, як це було нещодавно із тактичною ядерною зброєю. Друге важливе питання – чи залишилися в російській армії фахівці, які вміють поводитися з ядерними боєголовками? Адже востаннє ядерне випробування на території Росії було проведено на Новій землі у жовтні 1990 року. Тоді ще існував Радянський Союз. За цей час уже змінилось не одне покоління військових. Немає в армії жодної людини, яка знає, як з цим поводитися. Відкритим залишається і питання, в якому стані перебуває ядерний арсенал. Адже з урахуванням корупції в російському Міноборони є підозра, що на ядерну тріаду виділялися мільярди рублів, але більша частина з них осідала в кишенях генералів. Експерти вважають, що саме через невпевненість у боєздатності власного ядерного арсеналу Путін хоче підірвати бомбочку. Про це він говорив у посланні до Кремлівської Раді ще в лютому минулого року. Хоча з умовкою, мовляв, Росія це зробить, якщо подібні навчання проведуть Сполучені Штати. Там, якщо вони проведуть таке спитання, не виключаю, не обов'язково. Нам це потрібно, не потрібно, ще треба подумати. Але не виключаю, що ми можемо зробити те ж саме.
Невже за цей час США провели ядерні випробування і тепер у Кремля розв'язані руки? За даними ООН, останню боєголовку американці підірвали 23 вересня 1992 року. Та що змінилося? А нічого. Просто так вирішив диктатор. Як повідомляє агентство Reuters з посиланням на трьох аналітиків, Путін може почати ядерні випробування, якщо Захід дозволить Україні використовувати далекобійні ракети для ударів глиб Росії. Кремль цей крок розглядатиме як пряму участь країн НАТО у війні проти Росії. Це буде означати, що країни НАТО, США, європейські країни воюють з Росією. Ніхто не знає, де росіяни можуть підірвати ядерну бомбу. Одні кажуть, що це може бути десь на сході або півночі країни. Інші, що РФ може завдати ударів по британських безпілотниках і військових літаках поблизу своїх кордонів, наприклад, над Чорним морем. Також можливо використання ракет проти літаків F-16, оснащених ракетами «Шторм Шедоус», на базах в Румунії та Польщі. Ніхто не знає, де саме у Путіна проходять червоні лінії. Хоча експерти вважають малоймовірним, що Кремль наважиться на прямий військовий напад на територію НАТО. Ми підійшли недопустимо близько к точке невозврата. На початку вересня Кремль оголосив про плани переглянути свою ядерну доктрину. Це сталося менш ніж через місяць після того, як наші збройні сили зайшли у Курську область і виставили на посміховисько ядерні погрози Москви. Будемо розглядати таку можливість вже при отриманні достовірної інформації о масированому старті средств воздушно-космічного нападення і пересеченні ними нашої державної границі. Имею в виду самолеты стратегической или тактической авиации, крылатые ракеты, беспилотники, гиперзвуковые и другие летательные аппараты. Росія привласнила собі радянський ядерний арсенал і на сьогодні володіє найбільшим у світі запасом ядерних боєголовок – понад 5,5 тисяч. Але ця кількість якраз стає головною проблемою для Кремля. Боєголовки є, а в якому вони стані ніхто не знає. Кремль по кілька разів на рік проводить запуски ракет ядерної тріади. Болванки летять, але без боєголовок, хоча й не завжди. Як повідомив провладний телеграм-канал «Воєнний освідомитель», на полігоні Плесецьк в Архангельській області під час випробування вибухнула новітня ядерна ракета Путіна «Сармат», від вибуху залишивши величезний кратер. Ця ракета не була споряджена ядерним зарядом. У Кремлі, як завжди, у подібних випадках кажуть, що нічого не знають про інцидент. Осінь аналітики зазначають, що це щонайменше четверта невдала спроба випробування «Сармата». Перше і останнє успішне випробування її відбулося 20 квітня 2022 року. А що тоді говорити про боєголовки? За 30 з гаком років вони просто формально знаходяться на бойовому чергуванні. А вибухають чи ні, навіть у Кремлі не знають. Тому Путіну важливо підірвати бомбочку, нехай і фальшиву, щоб мати аргументи для Заходу. Хоча, як повідомляє видання «Washington Post», Путін розуміє, що його ядерні погрози є марними. До таких заяв уже є імунітет, і вони нікого не лякають. А червоні лінії Москви постійно відсовуються. Тому Путін шукає нові способи змусити дотримуватись своїх червоних ліній. Так країни Заходу довго зважували перед тим, як дати Україні ту чи іншу зброю. Але в підсумку Україна отримала від партнерів арт-установки, танки, ракети, ПЗРК, а тепер і сучасні винищувачі F-16. Експерти не сумніваються, що зрештою Київ отримає і дозвіл наносити удари західною зброєю вглиб Росії.